Було вже кілька доповідей головкома Сирського про фронтову ситуацію та про нашу операцію в Курській області. Бачимо, що окупант несе втрати, і це корисно, дуже корисно для нашої оборони. Це стосується знищення логістики російської армії і витрати їхніх резервів. Ми маємо максимально завдавати ураження всім російським позиціям. І робимо це. Пане президенте України, війська наступального окуповання продовжують ведення боїв, мають просування на деяких напрямках від 1 до 3 кілометрів в бік противника. Уздовж цієї лінії фронту продовжуються бої. В цілому ситуація контрольована, всі заходи виконуються відповідно планово.